8 спортивних шкіл Дніпра повністю відновили навчально-тренувальний процес. Там свої таланти у різних видах спорту розвивають майже 3 тисячі вихованців. Ще 10 спортивних закладів працюють частково. Головна умова проведення тренувань – наявність у спортшколах чи у будівлях поряд найпростіших укриттів на випадок повітряної тривоги. Максимальна відстань, на якій може знаходитися сховок – 150-200 метрів. Майбутні спортивні зірки радіють, що знов можуть відточувати свою спортивну майстерність. Попереду багато змагань міжнародних, і хотілося б виступати, хотілося б завойовувати і показувати, що Україна – сильна країна, не дивлячись ні на що.